Зараз пік госпіталізації спав, але не пік захворюваності, тому що багато людей хворіють, лікуються в основному з неускладненими формами грипу та інших респіраторних інфекцій, лікуються вдома. До нас вже госпіталізують людей, які вкрай важкі, в основному з ускладненнями, такими як пневмонія, саме таке серйозне ускладнення при грипі, і в дітей ларингіти. Ще тижня два назад нас було госпіталізовано 250 чоловік. Зараз вже 130 чоловік, але в реанімації зараз знаходиться 6 чоловік, і це всі важкі хворі, і є дитина з грипом, всі вони з грипом і з ускладненими пневмоніями.